Андрій Сідовий рясно обливав людей на площі Ринок і сам сухим з води не вийшов. У буквальному сенсі. А як тиждень розпочнеш, таким він і буде. Вже в середу Сідовий у продовження мокрої теми вирішив підколоти керівників міст, де припинили гаряче водопостачання. Читаю про те, що в деяких обласних центрах України вже зараз відключають гарячу воду. Це з яких міркувань? Вода в річках і озерах прогрілась достатньо, аби митись там? А те, що львів'яни вже готуються до засухи в кранах, це нічого? Боже, з 6 до 31 травня у Львові триватимуть гідравлічні випробування. Відтак, подачу гарячої води до будинків на цей час призупинять. Чи пан мер вімкне сонце в місті і нагріє воду у водоймах? Бо ж за тиждень природа у Львові Африку не влаштує. І це, мабуть, нічого, що у червні минулого року депутати Львівської міської ради підтримали петицію про припинення у Львові довгострокового відключення гарячої води. І тут варто підсумувати все народною мудрістю. Він як вода скрізь просочиться. До всього львівському бургомістру є діло, тільки не до справ Львова. Поки міський голова Андрій Сідовий обливався, ще чинний президент Петро Порошенко на поливаний понеділок відвідав Львів, виступав у Кушевченківському гаю та на площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку. І всюди говорив одне і те ж – готується до парламентських виборів. Вочевидь сподівається, що саме Львівщина – його основний плацдарм, аби зайти в Раду. Восени – це є той шанс, який ми точно маємо не змарнувати. 4,5 мільйона – це є той фундамент, який ми здатні розширити для того, щоб захистити всі наші здобутки і забезпечити наш рух вперед. Недаремно Петро Порошенко до Львова заскочив. Це єдина область, яка надала йому перевагу на виборах. Та треба розуміти, що з тих 75% голосів є і частина тих, хто не за Петра, а проти Володимира. Ну що ж, вперед так вперед! Цікаво, чи то буде так само, як і у львівського бургомістра – наступ-відступ? До Львова президентом дорога медом намащена. Адвокат Зеленського радить новому гаранту найперше приїхати після інавгурації саме на Львівщину. Мовляв, це єдина область, яка не стала зеленою. Тож візит буде дуже показовим. Ну, якщо це буде шоу, як і в кварталі, то так, може вийти феєрично. Готуємося до стендап-виступу.